Двоє бійців загинуло, ще 8 поранено в зоні АТО за минулу добу, повідомив у ранковому зведенні речник штабу Ярослав Чепурний. Бойовики атакували позиції українських армійців із півсотні разів били з танків, БМП та мінометів. На Приморському напрямку вогонь вели по Мар'їнці та Красногорівці. Із бронетехніки обстрілювали Широкине, Водяне з гранатометів, Павлопілі та Лаківку. На Луганщині з мінометів стріляли в районі Катеринівки та Новозванівки. Найбільш складною була ситуація на Донецькому напрямку. Вогнем танків, мінометів калібру 120 та 82 міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог накривав мужніх захисників Авдіївки. По позиціях побудзу шахти Бутівка застосував танки та 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Побудзу Кам'янки, Зайцево та Пісків бив з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів.